вечір в ефірі СТН. Оглянемо стисло важливі події дня. У студії Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Холодна вода подорожчала. НКРС схвалила постанову про підвищення тарифів на холодне водопостачання та відведення. Понадпланово перевиконання бюджету спрямують на покращення доріг. У столиці відремонтують понад півсотні вулиць. Більше двох десятків людей потонули у міських водоймах з початку року. Як рятувати життя, навчають на столичних пляжах. Праведники народів світу. Ізраїль присвоїв почесне звання ще шістьом українським родинам. Відносно стабільно, так описують ситуацію на сході у штабі АТО за останніми даними. З півночі і до 6 вечора сьогодні зафіксували 12 прицільних обстрілів українських позицій по укріпленнях біля Луганського, Авдіївки, Зайцевого, Водяного, Павлополя, Мар'їнки та Новотроїцького. Про втрати не повідомляють. Минулої доби, нагадаю, поранено двох бійців. Крім того, українська розвідка зафіксувала ворожу підготовку до бойових дій. Російські війська проводять ротацію, посилюють передові, поповнюють боєкомплекти та запасаються паливом. Усе це відбувається на Сєвєродонецькому, Волноваському і Маріупольському напрямках. Підрозділу у взаємодії з іншими російсько-терористичними бандформуваннями планується розвідка боєм з метою викриття систем вогню сил АТО в районах Водяного та Широкіного. Аналогічні заходи були проведені російським командуванням 14 червня в районі Павлополя. Холодна вода подорожчала. НКРС схвалила підвищення тарифів на холодне водопостачання та відведення. Вартість в кожному окремому випадку залежатиме від зростання цін на енергоносії та інвестиційних програм. І так, столичні тарифи для приватних будинків з централізованим водопостачанням і водовідведенням збільшили з 8 гривень 68 копійок до 12 гривень за кубометр. Для багатоповерхівок тарифи підняли з 10 гривень 24 копійок до 13 гривень 43 копійок. Нацкомісія обґрунтовує здорожчання тарифів зростанням ціни на електроенергію та необхідністю підвищення зарплати працівникам підприємств. І тарифи на газ намагається відстояти міська влада Києва. Віталій Клочко ініціюватиме звернення Київради до парламенту, щоб депутати скасували постанову уряду про підвищення цін на газ для населення. Раніше, нагадаємо, мер звертався до уряду та НКРМ з проханням переглянути встановлені ними нові тарифи. Такі необґрунтовані підвищення, переконаний Віталій Клочко, лише призведуть до несплат. Ми зможемо зупинитись про проблеми, коли люди не зможуть платити по цим рахункам і по цим цінам. Повинна бути якась логіка і обґрунтованість. Якщо зростають пенсії, то це було б логічно. А якщо пенсії, заробітні платні залишаються на тому ж самому рівні, як можуть вдвічі злітити платежі? Водночас Віталій Кличко зазначив, що від початку року Київ тричі зменшив обсяг заборгованості за спожитий газ, який спрямували на виробництво теплової енергії. Понад півсотні вулиць відремонтують цього року у столиці, хоча раніше планували менше, лише 44. Модернізувати більше доріг зможуть завдяки перевиконанню бюджету, пояснив мер Києва. Чимало автошляхів уже відремонтовані, наразі укладають нове покриття одразу на кількох вулицях, серед яких і проспект Перемоги. Проспект Перемоги буде повністю відремонтований і через два місяці. Вибачаю ще раз, тому що ремонтні роботи і може бути будуть складнощі з проїздом, але це тимчасово. Тим не менш, ми запускаємо ключові артерії нашого міста для того, щоб вони відповідали нормальним стандартам. Більш того, нам дають гарантії як мінімум 5 років, 10 років не буде потрібно робити ремонтні якісь роботи. У Києві почали демонтаж рекламних банерів, площа яких сягає майже 900 квадратних метрів. Загалом таких мегаконструкцій у Києві лише 3, і всі вони встановлені незаконно. Комунальники пояснюють, площа рекламних гігантів значно перевищує дозволені у столиці розміри бігбордів, тому видати такі дозвільні документи місто просто не могло. А відтак і коштів столична скарбниця від рекламодавців не отримувала.
Сьогодні розпочали демонтаж двох конструкцій біля Московського мосту та на Наддніпрянському шосе. Щоб знести кожен, знадобиться цілий тиждень роботи і близько 200 тисяч гривень столичного бюджету. Ці гроші влада потім через суд планує витребувати з власників незаконних об'єктів. Самі вони відмовились зносити гігантські полотна та ще й намагалися перешкодити тендерам, які столична влада оголосила, щоб здійснити демонтаж. Через судові заборони ці тендери постійно зривалися, тобто власники чинили такий юридичний опір, скажімо так. Але ми врешті-решт подолали цю ситуацію, і на сьогоднішній день ви побачите протягом 5-7 днів, що на цьому місці цього бікборду не буде, так само, як і інших. Це спланований конкретний рух наш на те, щоб місто було очищено від зовнішньої реклами, яка є незаконною. Перший в Україні рибоохоронний патруль узявся до роботи. На водоймах Київщини ловити браконьєрів будуть 45 патрульних. Серед них 6 демобілізованих бійців АТО та 3 жінки. Усі пройшли жорсткий відбір та серйозну підготовку, як теоретичну, так і практичну. Зокрема, вивчали основи законодавства та іхтіології, проходили курси надання першої медичної допомоги, опановували спецтехніку та плавзасоби. Київський рибний патруль – це пілотний проект. Новий досвід планують цьогоріч розповсюдити по всій Україні. Активно працювати патрулю допоможе сучасне технічне оснащення, нові човни, автомобілі та дрони. І на столичних водоймах з початку пляжного сезону почали проводити навчальні інструктажі для відпочивальників. Людям розповідають, як поводити себе на воді та як допомагати тим, хто тоне. Лише від початку цього року у київських водоймах загинули понад 20 людей. Лише 9 цього місяця. Напередодні з Дніпра теж підняли тіло чоловіка. Як рятувальники намагаються зупинити збільшення страшної статистики, розкаже Ольга Киселевич. За статистикою, причини трагічних випадків на водоймах спричинені нехтуванням елементарних правил безпеки. Дуже багато трагічних случаїв відбувається з-за употреблення алкоголю і нарушення елементарних правил безпеки. Тобто людина запливає далеко, купається в неположеному місці, не предназначеному для цього. Тобто, і, звісно, по недосмотру батьків. Аби запобігти новим жертвам, столичні рятувальники регулярно проводять профілактичні роботи з відпочивальниками. Сьогодні разом з водолазами на пляжі Оболонської набережної демонстрували основні методики порятунку потерпілих та надання першої невідкладної медичної допомоги. Коли ви людину захватили, буксируйте, звертайте увагу на положення його голови. Тобто не буксируйте його так, щоб поверхність води його покривала. Ноги відносно голови ставятся на возвышении, либо выше. В данном случае берег имеет наклон, то есть он лежит правильно. Под плечевой пояс желательно подложить какой-то валик, любой подходящий предмет. Может, это будет какое-то полено, одеяло и так далее. И начинаем сердечно-легочную реанимацию. Витягати з водойми потопельника непросто, кажуть рятувальники. Але тут важливо не залишатися байдужим. Якщо не вмієш плавати, можна допомогти з берега. Скажем так, процес этот непростой, физический непростой. То есть для этого желательно как бы быть в хорошей физической форме. Но в любом случае, если вы даже не чувствуете в себе таких сил, либо берем такую ситуацию, что вы не умеете плавать, все равно вы не должны сидеть или стоять сложа руки и наблюдать, как человек тонет. Окажите посильную помощь, сообщите о происшествии, сообщите в службу 101, позвоните по телефону, назовите место, где вы находитесь и что случилось. Зовите на помощь других людей, обязательно кто-то найдется, кто может помочь. Закрепити отримані знання на практиці захотів лише Константин. Згадує, що колись бачив, як тонув молодий хлопець, та допомогти йому не зміг. Після того трагічного уроку переконаний, що зможе поповнити лави рятувальників. Що потрібно підпливати ззаді, як освобождатися від захвату, якщо підплив вже спереді сам. С самого начала, ну, тоже поторопился, подплыл спереди. Как правильно освободиться от захвата, все-таки, чтобы он не утянул тебя за собой. Серед уважних слухачів і малечі, яку практичний урок зацікавив. Во-первых, чтобы за тобой следили всегда родители, потому что можно утонуть. А во-вторых, тоже нам показали медицинскую помощь, там, как можно помогать человеку, если он утонул. Треба йому нажати на грудь. В ДСНС переконані, такі показові уроки потрібно проводити якомога частіше, щоб правила порятунку на воді люди пам'ятали як таблицю множення. Ольга Киселевич, Андрій Дудко, телеканал «Київ».